Ситуація у зоні бойових дій загострилась, повідомляють у штабі АТО. Бойовики 14 разів порушили умови припинення вогню. Найбільша кількість обстрілів противником зафіксована на Горлівсько-Світлодарській дузі. Зокрема, неодноразово гатили з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в бік українських військових біля Новгородського, Зайцевого, Миронівського, Луганського та Троїцького. Всього впродовж минулої доби зафіксовано 23 випадки порушення режиму повної тиші. Thank you.